17 вересня, як ніколи багато запрошених, зібралося в актовій залі 9-ї самостійної державної пожежної частини. Гості більш ніж солідні – очільники Бердичева та Бердичівського району, депутати міської ради від різних фракцій, керівники мало не усіх великих підприємств міста. У залі рябіло від відеокамер, фотоапаратів, диктофонів. Як може бути інакше, коли професійне свято відзначають ті, хто щодня запобігає, рятує, допомагає? Будь-яка професія вимагає наявності професійних та людських якостей, але рятувальник – то окрема розмова, вважають виступаючі. Ця спеціальність, підкреслили вони, вимагає не лише уміння і професіоналізму. Працівники пожежних та аварійно-рятувальних формувань завжди повинні бути напоготові. Напоготові врятувати життя чиєсь та, можливо, віддати за це своє. Ми гордимося саме, що такий підрозділ є в нашому місті. І скажу вам відверто, що коли відбуваються такі надзвичайні ситуації, більшість людей, та і всі ми переконані в тому, що ви завжди справитесь з найскладнішою задачею, яка виникає. Приємно і те, що підрозділи, наші рятівні підрозділи, які сьогодні працюють, вони є прикладом для інших міст. І коли виникають ситуації в інших містах, в інших регіонах нашої держави або за кордоном, ви щастю виконуєте свої професійні обов'язок. Ваш професіоналізм, готовність запобігти і ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захистити здоров'я і життя людей, надати необхідну допомогу постраждалим, відповідальність і самовідданість викликають заслужену повагу населення і громадян України. Віддаючи шану нелегкій праці бійців служби МНС, слід згадати і тих, чиє життя обірвалося при виконанні службового обов'язку. Рятуючи потерпілих та забезпечуючи їх нормальне життя, ви повертаєте людям оптимізм, надію і віру в майбутнє. Вітати бердичівських рятувальників приємно і обласному керівництву, і ветеранам пожежної справи. Вони пишаються тим, що один із кращих підрозділів Житомирщини гідно несе свою службу, разом із тим не забуваючи, чому і вчили їхні попередники, та підтримуючи зв'язок із тими, хто нині на заслуженому відпочинку. Поменше надзвичайних ситуацій, побільше, щоб ви відпочивали, святкували такі свята, як сьогодні, красиві, добрі. Ну і враховуючи те, що це все-таки пожежна частина, і більшість вихідців з пожежної охорони, бажаю всім сухих окраїв. Запобігти, врятувати, допомогти для більшості з присутніх у залі – то не просто слова, то щоденна повна ризику робота. Головне їхнє завдання – врятувати життя людині, говорить головний МНСник Бердичева та району полковник Ігор Шевчук. І цим все сказано. Окрім того, вони намагаються не дати пропасти матеріальним та культурним цінностям. І з тими завданнями бердичівляни, каже, справляються як найкраще. Тож не дивно, що вони нерідко надають допомогу у різних кутках країни і світу. Тенденція до збільшення кількості та складності аварійних і природних катастроф спостерігається у всьому світі, і вона не минула і нас. Саме тому не повинно бути ейфорії від здобутків та успіхів. З кожного виїзду по тривозі ми повинні набувати досвід постійно вдосконалювати систему підготовки особового складу та працювати над зміцненням матеріально-технічної бази, посилювати профілактичну роботу з населенням, установами, залучати громадські організації, засоби масової інформації. Не боятися експериментувати, запроваджувати нові ефективні форми та методи практичної роботи. Робити все можливе, щоб у нашому домі не було горя, не було смерті. Начальники караулу, водії, звичайні пожежні, працівники аварійних служб. Вони та їхні колеги по рятувальній справі, на думку свого керівництва, готові у будь-який момент вступити у боротьбу з незваним лихом. Із честю ці чоловіки виходять з екстремальних ситуацій. Справжні герої нашого часу, говорили виступаючи, вручаючи іменинникам грамоти, подяки, цінні подарунки та грошові винагороди. З рук військового комісара Олега Коріненка кращі з кращих отримали медалі «Захисник вітчизни». Офіцер служби цивільного захисту Віктор Кравченко – звання старшого лейтенанта. Діяльність на своєму посту Ігоря Шевчука високо оцінюють не лише керівники міста і району, та головного управління МНС у Житомирській області. За дорученням обласної спілки ветеранів Афганістану полковник отримав нагороду від заступника начальника управління Олександра Молотковця. Про те, що пліч-опліч з мужніми чоловіками працюючі рівні жінки, не забувають місцеві народні обранці. Прекрасній половині рятувального складу Бердичева вони презентували цінні подарунки, побажання щоденного свята і менше тривожних хвилин та, звичайно, квіти. Наша фракція завжди допомагала рятувальній службі аварійної, пожежної охорони. І ми раді поздравити цей праздник людей, які займаються рятуванням людей.
тому що рятування для них – це не просто професія, це стиль життя, це їхнє бачення майбутнього, це їхня совість. Вони приходять на роботу завершати кожен день подвиг, і вони його завершають. Я їх поздравляю, я їх вітаю, бажаю їм щастя, здоров'я, благополуччя, і щоб вони завжди мали шану від людей. Хочу привітати усіх пожежників, усіх рятівників нашого міста з їхнім професійним святом. Адже це професія, яка вимагає не тільки фізичної підготовки, але й моральної. І тому в цей день я хочу їм побажати, найголовніше – це здоров'я, сімейного благополуччя і добробуту, і побажати те, щоб вони мали якнайменше викликів з надзвичайних ситуацій, якнайменше виїжджали на пожежі. Ще однією подією запам'ятається усім присутнім на урочистостях 17 вересня 2010-го. Віднині на території СДПЧ-9 діятиме музей історії пожежної охорони Бердичева. Їм є що згадати і чим пишатися, тож не зайвим буде, якщо про історію виникнення, свята і будні, здобутки і нагороди місцевих рятувальників, які освячені водою та охрещені вогнем, знатимуть усі.